Так, показую. Розквіт нарешті в мене еквестріс блакитний. Це чи найулюбленіша моя квіточка. Дуже довго я чекав цвітіння. Я її 3 роки тому купив ще до війни у Кривому Розі, у Регіни, по-моєму. І оце він тільки розквіт. Він швидко тоді відквітував. І оце тільки в цьому році розквіт. Я так розраховую, що він мені ще діточок дасть. Ось о, брунька на квітконосі. І там ще нижче ще одна. Я так розраховую, що після цвітіння він мені дасть діточок. Бо я вже мамі пообіцяв. Ну він реально блакитний, хоча у фаленопсисів нема такого блакитного забарвлення, але цей реально такий з блакитним відливом. Дуже класний. Шкода, що не пахне, але ну, така манюнька. Корінчики полізли в цьому році.